посилку від агромаркету. Ось агромаркет. Щільна упаковка. Закрито. Прислати актінідію. Ось жива актінідія. Зараз подивимось, що вона, яка вона. О, гарненька актінідія. Це одна актінідія. Так, це яблуня, вона була у подарунок. Яблонька. Яблонька – подарунок. Це добриво для актінідії. Це я замовляла по акції насіння різне. Так, насіння – це все, що я замовляла. Срок придатності до 27-го року. Це добре. Так. Накладна. Знижка. 179,48 гривень мені списали. 589 гривень зі знижкою вартість. І ще одна актінідія. Я замовляла три актінідії. Ось ще одна актінідія. Ну, така гарненька. І тут ще побачити одна актінідія. Один хлопчик і дві дівчинки для перехресного опилення. І брошурка. Ще й знижку дали. 10% на слідуючий заказ. Дякую агромаркету.